по-новому призначатимуть на посади та по-новому звільнятимуть, щоб було прозоро і демократично. В обласній раді взялися наводити лад у власних комунальних підприємствах, як саме далі у сюжеті. Вже з 1 жовтня очільники комунальних установ обласної ради працюватимуть за контрактами. Як пояснюють в облраді, задля контролю та ефективності управління. Усі кандидатури потенційних керівників ретельно розглядатиме депутатський корпус. Всі рішення про призначення керівників будуть тільки однозначно прийматися на рішень на пленарних засіданнях сесій обласної ради. В контракті, зазначають чиновники, також буде чітко передбачено умови та розміри преміювання. Крім того, керівники установ кожного року звітуватимуть перед громадою на комісіях або ж на сесіях обласної ради. Такі заходи, запевняють посадовці, спрямовані на подолання корупції в комунальних закладах. Обласна рада має цілісний підхід до подолання корупційних, будь-якої корупційності комунальних закладів Тернопільської обласної ради. Разом з тим, будь-яке перепризначення – це не є проти будь-яких керівників персонально, це є нові правила гри, за якими діють уже багато областей України. Разом з тим, запевняють в обласній раді, контракт буде корисним і для самого керівника, адже нестиме певні гарантії. Розумні керівники, які мають, скажімо, мають сучасне бачення, вони навпаки хочуть контракт, бо в контракті буде чітко передбачено його права і його обов'язки. І контракт по великому рахунку і в багатьох мірах захищає керівника від будь-якого там свавілля. Адміністрації міняються, ради міняються, але підписаний контракт – це для нього є гарантія. Якщо він не буде порушувати певних пунктів контракту, він буде працювати. Також в обласній раді мають намір прикрасити комунальні заклади особливими антикорупційними наліпками. Тут буде зверху ще писати комунальний заклад та чи інша установа обласної ради. Тут не беруть і не спонукають до хабарів. І телефон антикорупційної лінії. Проект положення про порядок укладення контрактів розглянуть на сесії 3 липня. Додамо, в підпорядкуванні облради нараховують 168 комунальних закладів.